В програмі «Молодь 1 Rising Star», де ми зайняли перше місце, «Молодь 2 Rising Star» теж перше місце, «Молодь 1 рейтинг» зайняли третє місце та «Молодь 2 рейтинг» зайняли перше місце. Конкурентами хмельничан на подібних конкурсах зазвичай виступають кияни. Проте не тільки вони. Коли вони з нами виступають, ми дивимося, як вони танцюють, і беремо щось собі. Взагалі, каже Ілля Кокорін, бальні танці зробили величезний крок уперед у розвитку. Зараз такі танці, що вони дуже вперед йдуть. Все нове і нове, і ти не встигаєш слідкувати, що йде. Що нове, треба це все нове брати. Бальні танці – парні, де успіх залежить не лише від професійності кожного танцюриста, а й від злагодженості дій партнерів. 13-річна Вероніка і 16-річний Ілля у парі всього 2 тижні. Це рекордно короткий строк для підготовки до конкурсу такого рівня. Якби рекорд, можна сказати. Ми поїхали, ми навіть не надіялися, що так буде добре, що будуть перші місця. Ми взагалі думали, що поїдемо і поїдемо звідти зразу. Ми займаємося 3 рази, беремо також індивідуальні заняття. Ну, найголовніше – це, щоб було бажання та взаємопідтримка у парі. Такий успіх вразив навіть керівників ансамблю Юрія Горобця і Сергія Кондрика. Втім, і решта їхніх вихованців також здивували. Михайло Василиків і Анна Монтікова удостоїлися 2 найвищих нагород в категорії «Юніори-2» у європейській і латиноамериканській програмах. Дмитро Горобець і Івана Приймак перемогли серед одноліток у європейській програмі, в латиноамериканській були 2-ми. А на різдвяні свята, коли більшість українців відпочивають, танцюристи не розслабляються. Вони знову на репетиціях, адже на носі нові змагання. Світлана Поробок, Володимир Паламар для інформаційного випуску.